Чого робили вночі в лісі? Та кажу ж вам, це така гра. Вони біжать, а ми доганяємо. І в чому сенс? В грошах. Та, що краще за всіх ховається, та отримає все. А ти кого полюєте, загодуєте собакам? Та вони ж дресировані. Бачите, стоять, нікого не чіпають. Розумієте, це така гра для багатих. Труп теж частина гри? Тіло ви знайшли? Так, я. Добре, чекайте тут. Красива. Угу. Красива була. Слухай, душили її якось дивно. Так, захват робили усіма пальцями. Якась трава в волосях. Маша розбереться. Ходімо, дещо покажу. Дивися, ось тут є чіткий слід від волочіння і сліди протекторів. Схоже, наш труп сюди привезли. Сумочки документів немає? Так точно. Ну що ж, майоре, вітаю. І ще один впізнаний труп. Маш, плівку з трупа вже можеш забрати на експертизу? А, так, звісно. Не може бути. Так, це рідкісна рослина. Мені її, до речі, свекруха подарувала. Каже, що у неї мій характер. Але ти знаєш, вона сказала, як вона називається. Стас. Светка.
знаєш? Це Свята Полянська. Ми з нею в одному дитбудинку виросли. Вона моя. Однокласниця. Фронтальне стискання трахеї. Ось тут на шиї добре видно гематоми від двох пальців, великого та середнього. Стискала однією рукою, так? Так, правою. Я думаю, що її притиснули до стіни і швидко розчавили трахеї. Виходить, чоловік кремезний. Так, а час смерті – вчора, 20-та година вечора. Так, ну тут все ясно. Вбивці задушив її, труп вивіз на машині до лісу. Відтягнув подалі від дороги і сховав у яму. Ось сліди протекторів. Ну, тут я вже без експерти забачу сліди від легкового авто. Спробуємо встановити марку. А ще мені потрібна експертиза плівки, в яку було загорнуте тіло. На перший погляд, звичайно, поліетиленова. Але будемо проводити ретельне дослідження. Добре, всі можуть бути вільні. Дякую. А Ярослава, затримайся. Як там Стас? Не дуже. Слухай, мене тут по адресу Світлани Полянської прислали. Тільки вона Зінкевич. Полянська – це дівоче прізвище. Ти знаєш її чоловіка? Так. Максим Зінкевич. Вони з нею одразу після школи познайомились. А що за один? Батько в нього забезпечений чел. Займався будівельним бізнесом. Ну і Макса не образив. Правда, батько вже півроку в комі. Після аварії лежить. Я тут прогуглив. Крутий офіс на Печерську. Дзвонив до секретарки, сказала генеральний на місці. Зараз посилання тобі скину. О, я. Дякую, Стас. Так, Ярослав. Ольга Сергіївна, я тут подумав. Ярослав, кажи. Ви Стасіка поки не відстороните від цієї справи? Я розумію, що це жорстко, але він... Хлопець сильний, і я думаю, може бути корисним. Ярослав, я подумаю. Дякую. Поки ще немає за що. Максим Зінкевич. Чим зобов'язаний? Особлива слідча агенція, старший опор уповноважений майор Гайворон. Всі питання через мій юридичний відділ, побачте. Це стосується вашої дружини. Свята? А що з нею? Вибачте, але у мене для вас погані новини. Вибачте, а що ти тут робиш? Що роблю? Працюю тут. Не всім же батьки будівельну фірму на весілля дарують. Слухай, ти шкільний Рамо, ти не можеш пробачити, що вона обрала мене? І дарма обрала тебе! Що ти за неї не прийняли? Максим Зінкевич? Так, це я. Ідіть зі мною. Вчора зранку. Ваша дружина не працювала?
Ні, я міг собі це дозволити. І куди вони збиралися? Я не знаю. Може в спа, може по магазинах. Вона завжди кудись їхала, коли прокидалась в поганому настрої. Ну, припустимо, настрій вашої дружини вас не напружував. А те, що вона не з'явилася на ніч додому. Послухайте, це моя особиста справа, і вона вас ніяк не стосується. Вона часом не ночувала вдома. В неї був коханець. Ви посварились напередодні? Ти вже прокинулася? Тому що хтось збирається, як слон. Макс, ну не можна тихіше. Ну, пробач, кохана. Я не хотів тебе розводити. Не хотів. Кожен ранок одне й те саме, Макс. Ти знаєш, дружини, які не працюють, хоча б сніданки готують своїм чоловікам. Я тобі не хатня робітниця. І готувати ненавиджу. Буду о 7:00. Ми жили мирно. І взагалі я відмовляюся відповідати на ці питання без свого адвоката. Ну, добре, добре. Тоді хоча б скажіть, де ви були і що робили вчора о 8:00 вечора? Я був вдома, готував вечерю. А це хтось може підтвердити? Я був сам. Яка машина була у вашої дружини? Позашляховик. Бачиш? Ага. Схоже на пластик. Візьму на експертизу. Цікаво, що ж вона могла так стискати в зубах? Дізнаємось. От твої квіточці не завадить трошки турботи. О, Стас! Ну, ти як? Нормально. А, добре. Ну, ти тримайся. Ми з тобою. Ти тільки на підозрюваних більше не кидайся, а? Бо нам зараз твоя допомога, знаєш? Це ти про що? Та про те, що ще один такий цирк, який ти влаштував в коридорі, і Косач тебе точно відсторонить. Я в порядку. Розберуся. Судячи з реакції чоловіка, жінка не була зірцем вірності. Схоже на те. Цілком можливо, чоловік дізнався про коханця і в нападі ревності задушив невірну дружину. Угу. Ну, а потім тіло загорнув у плівку, завантажив багажник автівки і спробував заховати. А алібі в Зінкевича немає, і про зникнення дружини він не повідомив. А ревнощі – це найкращий мотив для вбивства. Зараз закінчимо обшук. І будемо знати більше, але скажу одразу. Слідів боротьби в квартирі немає. До того ж, у Зінкевича великий позашляховик. У нас шини від легкового авто. Ну, невідомо, на якому авто він перевозив тіло. Якщо він не дурень, а він не складе враження людини з низьким IQ, то автівку міг взяти непримітно. Треба з'їздити в торгівельний центр, перевірити, чи була там вчора жертва. Я вже Гайворона відправила. Угу. Це є.
Довго ще? Дивись уважніше і шукай цю дівчину. Так, а ну стоп. Давай назад через. А от і наша красуня. Багато ще записів? У нас 29 камер. Беру все. Маш, а? Пластик, що знайшли на зубах світу, це штучний полімер. А це з тією плівкою, в яку було загорнуто тіло? Ні, плівку ж ми ретельно перевірили, а це щось інше. Так, штучний полімер, що ж це може бути? Та це може бути що завгодно. Від підошви для взуття до керма автомобіля. О, дивись. Так, а кров світі не належить. Що? Ми там все перевірили, жодних слідів вбивства. Так я можу йти? Так, присядьте, зачекайте. На блості вашої дружини ми знайшли кров. Друга група – резус позитивний. Яка у вас група крові? Друга. А резус? Я не пам'ятаю. Так, відведу його до Маші, нехай вона візьме аналіз крові. Угу. Дружину бізнесмена Світлану Зінкевич задушили, а її тіло, загорнуте у поліетиленову плівку, привезли на машині до лісу. Про це свідчать знайдені біля тіла сліди волочіння і протекторів. На блузці вбитої жінки експерти виявляють сліди крові другої групи. Така ж група крові у її чоловіка. До того ж, у Максима нема алібі. Однак чи підтвердиться збіг у резусі крові? Заходьте. Сюди. Так. Дайте, будь ласка, вашу руку. Право. А що ви робите? Це просто формальність. Кров? І кров візьмемо. Не хвилюйтесь. Та я не хвилюю. Кров на блузі вбитої Зінкевичу не належить. А от кут між великим та вказівним пальцями на 80% співпадає за розміром з гематомою. Збіг майже 80%. Тобто теоретично він міг... А практично у нас немає жодних доказів того, що вбивство сталося у квартирі Зінкевича. Так само, як предмету, який жертва перед смертю стискала зубами. По відео стерце. А, Стасік ще дивиться, але вже готові висновки експертизи по ґрунту і протекторам. 16-дюймова гума, корінг, вінт. Клас преміум. А на авто вбитою така могла стояти? Так, цілком, у неї досить дорога була машина. А що у нас по ґрунту на підошвах? Є ґрунт з місця злочину на п'ятках, а от всередині підошви та на носках ґрунт, який є у 20 районах області. Угу. Голка в копиці сіна. Рік шукати будемо. Ну так. Так, а що з чоловіком? Ну все, відпускати. Як відпускати? Під особисте зобов'язання. Прямих доказів у нас немає, так само, як підстав для його затримання. Знову жодного підозрюваного. Ну чому ж? Я, власне, з цього приводу і прийшов. Так, ось Свята заходить до ТРЦ. На годиннику 11:57. Так, ось він.
вперше до неї підходить. Це в нас 14.52. Mm-hmm. Так, епізод другий. І фіналочка нашої історії. 16.41. Цікаве кіно виходить. Так, цікаве. А найцікавіше от що. Бачите, яка велика та масивна пряжка. Ну і? А те, що на ній зберігся чіткий відбиток. Кошкін Володимир Андрійович. А за що притягувався? Дрібні правопорушення. Бійка з офіціантом, сварка з контролером в тролейбусі. Я пробив його по геолокації. Він зараз зайшов до магазину сувенірів на Тименка 17В. Ви мене взагалі затримали. А на тих, що ваші відбитки і ваша кров, громадянин Кошкін, знайдені на одязі вбитої Світлани Зінкевич. Як вбитою? Коли ви останнє бачили Світлану? Не пам'ятаю. Тиждень чи два тому. Ви любите кіно? Припустимо, до чого тут це? Все ще будете стверджувати, що бачили Світлану кілька тижнів тому? Тут чітко видно, що вчора між вами з убитою стався конфлікт. Це було о 16.42, а вже о 20.00 Світлану задушили. Та ви що, не вбивав її? Я її кохав! А чому побігли при затриманні? Я думав, це знову через ту бійку в ресторані. Я клянусь, я її не вбивав. Давайте розказувати нам все. Ми ж зустрічалися з нею рік. А потім вона мене покинула. Я їй набрид, розумієш? Це що таке? Нормально все. Що знову не так? Настрою нема. Чого тобі не вистачає? Відвали. Я їй телефонував. Світа не відповідала, а потім взагалі мене заблудшила. Але я знав, де вона любить зависати. Я її підстеріг, вмовляв її повернутися, а вона мене послала. Ще й по морді зрядила. Та ви самі все бачили. Я клянувся, я її не вбивав. Роззувайтеся. На що? Судячи з відео, ви вчора в цих кросівках були?
знаєш, що це? Взувайтеся. Ну що там? Ну, зараз я завантажу результати в комп'ютер, але я тобі і так скажу. Кут його долоні значно менший за гематомою з фронтальної частини шиї. Ну, тобто він чисто фізично не міг розчавити трахею. Довго мене всі будуть тримати? Ви вільні. В смислі? Додому йдіть! Сьогодні. І не кажи. Це що в тебе? Діонея? Як вона називається? Діонея. Або венерина мухоловка. Мухоловка? На волосі з жертви знайдені залишки газонної трави, м'ятлика тонкого. Але такі ґрунти, як на її взутті, є в 20 районах міста та області. Ця газонна трава з її волосся – це шалітний сорт, який потребує особливого догляду. Ольга Сергіївна. Так, Ярослав. Ви додому? Ярослав, так, я додому. І ти вже йди, 11 година ночі. Я вже збираюсь. Іди, відіспися. Стаса теж візьми, хай додому піде відпочине. Так, він мене і послухав. О, очі червоні, не спав всю ніч? Я рив цілу ніч. Я ще раз передивився кожен сантиметр плівки, в яку було загорнуто тіло. Угу. І що? Ось що мені вдалося знайти. Так, це схоже на структуру якогось листя. Так і є. Мікроскопічні сліди – це листя томатів. Я зробив з них змиви – це фітоспорин. Природний біофунгіцид. Так. Мікробіологічний препарат нового покоління, ефективний проти грибкових та бактеріальних захворювань томатів. Отже, про що це? Плівка для теплиці. Схоже, її вбили на дачі. Саме так. А зараз найцікавіше. Я пробив продавців газонної трави. М'ятлик тонкий продають лише дві фірми. На всю область покупців 43. Один з них – Аркадій Васильович Зінкевич, батько Максима з Свекросвіти. У лісослузі знайшли загорнуте у поліетиленову плівку тіло Світлани Зінкевич. Для Шугаєва це особиста трагедія, адже вбита росла з ним у дитбудинку і була його першим коханням. Під підозру ОСА потрапляють чоловік та коханець жертви. Однак експерти доводять їхню непричетність до вбивства. Під час подальших досліджень виявляється, що вбивство, ймовірно, було скоєно на дачі, що належить свекру загиблої. Які ще сліди знайдуть експерти, аби вийти на справжнього вбивцю? Доброго дня. Капітан Лисенко, ви мені дзвонили. Майор Гайворон, це фото вбитої. Розпитайте сусідів, чи бувала вона тут. Добре. Тут постійте.
Катю! Ярик, иди сюда. А вот это плыть. Пока. Спасибі вам, Віра Петрівна. Мій характер, кажете, ну-ну. Маш, на дачі Зінкевича знайшли теплиці без плівки і зривали її, скоріш за все, поспіхом. Олі Сергійовна, нагадайте Гайворону шукати предмет з поліуретану. Так, а з'ясували, що було в неї в роті вже? Ні, предмет занадто широкого спектру використання. Стасік, а надай мені ці результати, в мене є одна ідея. Шановні поняті, робимо обшук ймовірного місця вбивства Світлани Зінкевич. На веранді бачимо виразні сліди боротьби, розбитий посуд. Вибачте, я сусіда привів, каже, що має інформацію про жертву. Ага. Я поговорю. Давай. Якименко Олексій Михайлович. Угу. Сусід. Ну, і, значить, свідок усього цього неподобства. Що ви маєте на увазі? Ой, ну, ви знаєте, якось мені навіть соромно про це розповідати. Та ви не соромтесь. Ага. Це в інтересах слідства. Ага. Але свідка приїжджала сюди дуже часто. Угу. І кожного разу не сама. Так, а з ким? З мужиками. І кожного разу з іншими. І це все при живому чоловікові. На дачі у свекра. Ну, ні стида, ні совісті. Так, а позавчора вона була тут? Позавчора? А ви знаєте, була. І теж з мужиком? Ага. Тільки цей дуже схожий на Максима, на її чоловіка. Так, дякую. Ви дуже допомогли слідству. Ой, вибачте, в мене грязні, бо копався в землі на грядці. Ой! Так ось. Ага. Ярик, за 10 кілометрів знайшли машину, схожу на авто жертви. Треба їхати. Дякую. Ага. Що там? Шматок плівки, який привезли з дачі Зінкевича, повністю ідентичний плівці, в яку була загорнута жертва. Відбитки на плівці належать Максиму Зінкевичу. Куди ви мене ведете? Ви що, не розумієте, що в мене горе, а? О, пацан, ти чого тут? Під ногами трешти! Ярик, чекай. Слухай, він не вбивця. Я це відчуваю. Я в цьому впевнений. Так що, так і запишемо? Експерт Шугаєв вважає, що підозрюваний не вбився. Давай прямо зараз відпустимо. Зачекай. Як би я до нього не ставився. Але я можу доказати. Стасік, я знаю, що ти зараз скажеш. Він кохав свою дружину, та й що? Так через ревнощі і вбив. На свідки і докази. Послухай, я можу довести його невинність. Або остаточно довести його провину. Мені потрібен час. Разом працювати. 5 хвилин. 5 хвилин. 5 хвилин. Ну що там? Чекай.
Тримай його. Бутон. Я вас не розумію. Аліпі в нього немає. Відбивків повно. Ну, мотив залізний. На його волосі відсутні сліди осадів з ртуттю та хромом. І що це означає? А те, якби він був позавчора на дачі, на його волосі були б такі ж самі домішки, як і на волосі Свєти. Ну так він голову помив. Немає там ніяких слідів шампуню. Він п'є другу добу. На роботі не з'являвся. Ну, добре. А свідок? Помилився. Стара людина могла обізнатись. Відпускайте. Як? І ми знову на нулі? Я сказала, відпускайте. Так, колеги, дивіться. Я відправила висновки щодо поліуретану своєму однокурснику. Він займається науковими розробками в галузі штучних полімерів. Так ось, він сказав, що його використовують для виробництва медичних засобів. Презервативів? Протезів. Ой, вибачте, в мене грязні, бо копався в землі на грядці. Це сусід. Рукавичка. Я на дачу. Який сусід, Ярослав? Хто там? Майор Гайворон. Ми з вами бачили сьогодні. Заходьте, там цвяшок витягніть. Чого так пізно? Щось сталося чи що? Ну, можна і так сказати. Добрий вечір. Добрий вечір. Іншу руку можна? Частки речовини знайдені на зубах вбитої Світлани Зінкевич. На 100% співпадають з поліуретаном, з якого виготовлений ваш протез. Будете й далі відпиратись, Олексій Михайлович? Я не хотів її вбивати. Ця безстижна щотижні привозила на дачу своїх коханців. А я дізнався, що у Максима вводяться гроші. І я вирішив шантажувати Свєтку. І вона декілька разів платила, а потім відмовилась. А того дня ми повинні були з нею зустрітися. Я ні копійки тобі більше не заплачу. Досить. Свєточка, не треба кричати. А то що? Сусіди почують? Та нехай чують. Я тебе ще в поліцію здам, старий ти збочинець. Світочка, ти подумай добре, тільки подумай. А якщо Максим дізнається, чим ти тут займаєшся? Ах ти покидьок, ти паскуда! Піявка, да я тебе засаджу за шантаж! Ти що робиш? Ти що, з глузду з'їхала? Ти що? Ти що наробила, ти? Ти мене сядеш. І сядеш надовго, скотина! Ти шльондра! Ах, ти шльондра! Я був у стані афекту! А тіло в плівку загорнули і в ліс вивезли. Теж в стані афекту. А машину кинули за 10 кілометрів від свого села. І неправдиві свідчення давали проти Максима Зінкевича. Теж афект!
Так, адреса вірна. Адресат Небесна Віра Петрівна. Текст на листівці, ну, звісно, буде. Кохані свекрусі від люблячої невістки. Так, дуже вам дякую. До побачення. Маш? Все, справу Світи закрито завдяки твоїй інфі про протези. Так. О, це що в тебе? Дарлінгтонія? Саме воно. Клас. А ти знаєш, що її ще називають коброю через її трубчате листя, яке схоже на капюшон кобри? Саме це я і мала на увазі.